вам, глядачі, запам'ятаю. Привіт. Так, ти мені показуєш, а я танцюю. Зараз стоп. Подожди, пару движень. Ми робимо репетицію. Єва, покажи, будь ласка, які треба робити рухи. Ну, звісно, таке, Юрій Васильович. Нам бракує музики, запускаємо музику! Так особенно сьогодні чувства тебе так говорят, а я не вижу їх. Так особенно сьогодні люди шалят, так говорят, а я не вижу їх. Так особенно сьогодні звезды горят, так говорят, а я не вижу їх. Ведь эндорфины пошли, фантазия пошли. Я что ли чувствами залит, что глаза мозолю? Эндорфины пошли, фантазия пошли. Ты что ли золотом литр? Оказалось, вокруг тебя весь мир кружит. Оу, как жить? Кружит голову, ай да упаду. Голову, да да упаду. Все, глушите музыку.